Всім привіт! Вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Сьогодні у нас мова піде, як і в попередньому випуску, про міні-карабін Ruger 10-22 Takedown. Справа в тому, що під час одного з попередніх чищень карабіну, коли він був дуже сильно забруднений, я, використовуючи такий от щищувач нагару, досить ефективна, хороша штука, але я, використовуючи його, пошкодив зовнішнє полімерне захисне покриття коробки. Оскільки карабін був дуже забруднений, я наніс цей щищувач і залишив коробку на тривалий час. Коли я потім повернувся до її чищення, вона вже була вкрита розводами саме цього полімеру. І з часом, не знаю, буде вам видно чи ні, вона почала досить коробка так плямами окислюватися, досить негарно, тобто естетика постраждала. Тому я вирішив її заанодувати. І для того, щоб відправити її на анодування, мені потрібно провести повне розбирання. Тобто зняти не тільки ОСМ, затвор, а зняти також цей вузол кріплення ствола та тейкдаун. Але, що я хочу сказати, я вже розбирав цей карабін раніше. Це відео буде корисне не тільки власникам Ruger 10-22 Takedown, але і власникам звичайних карабінів нерозбірних Ruger 10-22. Справа в тому, що кріплення ствола в 10-22 і кріплення вузла подальшого кріплення ствола в цих двох моделях карабінів по суті однакове. І подивившись відео повного розбирання карабіну з демонтажом вузла кріплення ствола, власник Ruger 10-22 може так само зняти і ствол на власному карабіні. Виробник не радить це робити часто, але інколи це може знадобитися, і краще, якщо ви будете знати, як це робиться. Про випадок з цим знежирювачем і очищувачем я розповідав в своєму блозі в Telegram, в месенджері. Якщо ви користуєтесь цим месенджером, то внизу під цим відео ви знайдете посилання на мій блог. І можете підключатися, читати, задавати запитання, я спілкуюся з читачами. А зараз переходимо до повного розбирання карабіну. УСМ я в цьому відео розбирати не буду. Повному розбиранню ударно-спускового механізму буде присвячено окремий випуск відео. Хочу сказати, що 10-22 взагалі має надзвичайно просту конструкцію, лаконічну і зручну в обслуговуванні. Приємно, коли конструкція карабіну не становить зайвої складності. Так, тут все просто далі. Розбирати нікуди. Тут теж аналогічно все. Примітивно виймаємо штифти. Отримуємо доступ до коробки. Карабін після змагань, ще не чищений, тому я використовую перчатки. Не люблю мастити руки. У мене стоїть, як бачите, буфер. Відбійник для затвору. Так, це все, я думаю, так всі власники вміють робити. Затвор так само, до речі, просто розбирається. От ми маємо вузол кріплення ствола. В принципі, теж зовсім нічого складного. Викручуємо ці гвинти. Вони туго затягнуті, і коли ви будете монтувати назад ваш ствол, їх треба затягувати почергово і поступово, щоб не виникло перекосу. Так.
обережно, бачите, тут є пінчик, пружинка. Не згубіть її. Ну, що собою являє? Муфта, в яку кріпиться ствол. Її теж можна зняти. Потрібно вибити цей штифт всередину. І тоді ви повністю зможете зняти кільце регулювальне, яке регулює глибину. Не глибину, а жорсткість фіксації ствола, точність фіксації ствола. Бачите, вільно обертається на різьбі. Ну, можливо, це теж потрібно коли-небудь буде зробити для чищення. Ну, поза тим. Це зроблено. Все, маємо голу коробку. Я ще зніму гвинти верхні для кріплення плану пікатіні перехідників. Ну, з цим все зрозуміло. Так. Спеціально для власників 10-22 тейкдаун. Я розберу цей вузол фіксації ствола. В принципі, теж нема нічого складного в його конструкції. Притиснувши, виймаємо. Отак. Бачите? Так, витягуємо. Сам зуб. Він симетричний. Нічого страшного. Щоб потім повернути його назад, нема. Далі. Виймаємо пружину і отримуємо доступ до двох гвинтів, якими фіксується муфта. Чи тримає корпус муфти, що тримає в собі вузол фіксації. Отак. Їх два. Спочатку один. Короткий. Потім другий. Другий знімати не буду. Зараз нема потреби це робити, тому лишу на місці. Ну, по суті, майже повна розборка. 10-22 тейкдаун. Ударно-спусковий механізм теж дуже просто розбирається, але його ми розберемо в наступному відео. Так, ну. Все, він зрушився. От він совується з місця. Я можу його вибити вже далі. От вийшов цей трубчатий штифт. І, власне, виходить бійчик. Бійчиком, бачите, така маленька пружинка, яка тримає бійчик під пружинному стані. От і всі роботи по розбиранню. Якщо вам потрібно залізти зовсім-зовсім в інтимні місця, як, наприклад, от сюди, для цього достатньо підважити цей пін, притримуючи його. І виняти. Так. Екстрактор. Зацеп екстрактора. От. Потім можна виняти пін. Все. От затвор вже розібраний повністю. Більше нічого не залишилось. При збиранні пам'ятайте, що куди має впиратися і за чим рухатися. Ну, власне,
Так виглядає повне, найповніше, можна сказати, розбирання. Крім звичайного всього. Так само тепер можемо зібрати в зворотному порядку. Користуючись нагодою, я почистив ті місця, куди зазвичай не сягає моя рука в затворі, причищені затвору. Власне, канал бічка прочистив, добре вичистив без зеркала затвора і вичистив посадочне місце екстрактора. І заодно вирішив встановити отакий тюнінговський волкварценовський екстрактор. От він більш агресивний. І от його рідна пружина, от його пружина до комплекту. А це зліва, а це рідний фабричний екстрактор Рюгера і його рідна пружина. Зараз я зберу затвор, і решта частин карабіна, які мені не потрібні, в зворотному порядку. Спочатку втоплюємо пружину. Потім вставляємо на місце зацеп екстрактора. Все, він стоїть, пружина його штовхає. Так, тепер, що наступне? Наступне ставимо бічок. Пружинить. Сюди, значить, з цього боку вставляю штифт. Тримаю в бічок. Бачите, він рухається. Потрібно його залишати. Так, фіксую бічок. О, наживив. Треба штифт забувати в нулі. Так, тут нуль, тут трішки виступає. Ще поверну його. О, все. Чудово. Нуль. Так, бійчик що? Бійчик рухається чи не рухається? Рухається. Є. Спрацьовує. Так, з цим розібрались. Та далі. Вставляю пружинку. Вставляю зубчик і важіль. Все готово. І далі, власне, мені збирати нічого, тому що коробка поїде на анодування на завод. Колір анодування я вам поки що не скажу. Нехай це для вас буде невеличким сюрпризом. На сьогодні поки що все. Маю надію, час перегляду цього відео для вас пройшов з користю. Ви маєте нові знання, а я відповідно маю коробку свого карабіну повністю готову до відправки на анодування. Про колір я нічого поки що не скажу. Нехай це буде маленьким сюрпризом. Можете в коментах під цим відео вгадати, який буде колір. Перший, хто вгадає, отримає від мене... Так, точно. Перший, хто вгадає, отримає від мене невеличкий приз. Якщо ви хочете частіше щось читати, якісь новинки, якісь розповіді про зброю стрільбу, частіше, ніж виходить відео на нашому каналі, то підписуйтеся на
мій телеграм-канал, телеграм-блог. Називається він просто «Гніздо Командора». Посилання на нього є під цим відео. На цьому дякую, прощаюся з вами і до зустрічі в наступному випуску нашого відеоблогу. До побачення.